права купив, їздити так і не навчився. І це той випадок, коли людей насправді жаль, але з огляду на державну приналежність засобу пересування і країну власника транспортного засобу, варто сказати, дай Боже, щоб не менш ефектно і далі. 46-тонний панцерник Т-72 російські воїни на маневрах сподобались перевернути через башту. Усяке трапляється, але ж до того були більше ніж два десятки військових літаків сусідського війська, що під час навчань впали з неба на землю. Добрий вечір. 4 серпня маємо нині на календарі, і настала пора говорити про найвагоміші інформаційні прояви доби. Ми розпочинаємо спецкор на 2 плюс 2. Великим калібром по житлових кварталах Мар'їнка пережила чи не найпотужнішу артилерійську атаку бойовиків за останні півроку. Бурштинові війни. Епізод наступний. Геолокація. Рівненська область. Василь Кузьмовичко. 25 років. Незаконно видобутого каміння на 60 мільйонів гривень. Минулої ночі уполювали правоохоронці. Вони на вулицях столиці вже понад місяць. Внимання всім патрулям. Порш Каєн. Двігається Парусановською набережною. І відтепер цілком законно президент дав зелене світло існуванню української поліції. Обстріли з боку терористів зростають, заявляє президент Порошенко. Нині глава держави скликав воєнний кабінет РНБО, аби виробити план посилення оборони на випадок ескалації збройного конфлікту на Сході. Водночас Порошенко запевнив, сьогодні захистити державу є чим. Додаткові блокпости та ефективні фортифікаційні споруди, звітує президент, уздовж лінії зіткнення вже зведені. Разом із тим, Керманич не став приховувати, що Мінські угоди нині знаходяться під загрозою зриву. І причиною тому фейкові вибори, які терористи планують провести на окупованих територіях Донеччини та Луганщини. При цьому Україна на переговорах у Мінську напередодні запропонувала план відведення від лінії зіткнення чергової партії озброєння. Йдеться про танки, гранатомети і артилерію менші за 100 міліметрів. Крім того, на воєнному комітеті мали обговорити плани створення підгрупи, тристоронньої контактної групи, яка опікуватиметься відновленням кордону та виведенням російських військ з території України. І одна з головних тем закритої наради з військовими – ситуація навколо Широкиного. Ми обговоримо ситуацію в Широкино, де українська сторона чітко запропонувала план демілітаризації, який дозволяє зберегти безпеку Маріуполя, який дозволяє залишити на господарюючих висотах підрозділи українських збройних сил. Ми сьогодні значно посилили присутність збройних сил навколо Маріуполя. Троє військових загинули та ще семеро зазнали поранень унаслідок обстрілів бойовиками позицій українських бійців упродовж останньої доби. Втрати на Луганському та Донецькому напрямках. Там нині найнапруженіша ситуація, кажуть у штабі АТО, і вона дедалі лише загострюється. Терористи продовжують атакувати розташування силовиків у секторі А. Найбільше по двох напрямках – Станиці Луганській та правому березі річки Сіверський Донець в районі Бахмутської траси. Із зенітних установок та мінометів противник вів вогонь по місцях дислокації українців поряд зі Щастям та селищем Золоте. На Донеччині під постійними обстрілами перебувають передові позиції на околицях Горлівки та Світлодарська. Під прицільним вогнем противника опинились два стратегічні залізничні напрямки, що перетинаються поблизу села Троїцьке Ясинувацького району. Обстріл населених пунктів у тому таки Ясинувацькому та Мар'їнському районах нині був чи не найпотужнішим за останній місяць. На ділянці передової неподалік Маріуполя нині також було неспокійно. Мінометні та артилерійські обстріли були зафіксовані в районі Старогнатівки. Реабілітація за кордоном. Четверо поранених українських воїнів на 4 тижні вилетіли з Дніпропетровська до Литви. Серед них військовослужбовці 93-ї окремої механізованої та 25-ї аеромобільної бригад. Для безкоштовної реабілітації пацієнтів обирають литовські медики. Програму відновлення для них уже розробили у шпиталі Міністерства оборони Литви у місті Друзкінінкаї. Обіцяють, що поранені зможуть розпрощатися із милицями, забути про постійний головний біль та зможуть вільно рухати руками. Усі витрати бере на себе Вільнюс. Лише цього року Литва прийме на лікування 500 поранених бійців з України. Декого вже на повторні планові операції. Рука, ну, фактично встановилась процентом на 70. Ну, хочеться її вилічити до кінця, щоб далі літати воювати. Ну, якщо війна вже закінчиться, в тому часі просто, ну, не залишитися інвалідом.
під звуки бандури, з плачем трембіти та підвигуки герої не вмирають. У столиці поховали сьогодні Григорія Матяша з Прилуку. Свої 26 років він встиг стати відомим ковалем, реконструктором. Коли розпочалася війна на Сході, одним із перших добровольців. Його побратими не приховують, що Григорій був справжнім воїном, і вони всі навчалися саме у нього. 120-міліметрова ворожа мінометна міна обірвала життя захисника України у селищі Піски на околиці Донецька просто на бойовому посту. Останню дорогу Григорія Матяша проводжали товариші по зброї, реконструктори та музики, з якими він працював у музеї народної архітектури та побуту пирогів. Прилетела мина, ну, практически совсем в грешку. А так, был он действительно националистом, патриотом, добровольцем первой волны еще в мае прошлого года ушел на фронт. Мы много у него тоже чему учились. Это не просто, от, не просто воин, а це така, там молодь, ті орли, які мали би правувати на цій землі, які ми мали б віддати булави, берла, і вони би їх понесли гідно. На Харківщині оперативники Служби безпеки України вилучили цілий арсенал зброї, яка належала терористичному угрупованню «Харківські партизани». Гранатомет, автомат Калашникова з підствольним гранатометом, гранати, сигнальні ракети та велику кількість патронів правоохоронці знайшли під час обшуку на дачі ватажка терористів. В СБУ твердять, трьох учасників угруповання, яке координувалося спецслужбами Росії, затримали ще у травні. Але їхній ватажок із території Суміжної Федерації далі готував диверсії та провокації у Харкові. Для того, власне, і переправляв зброю через кордон. Цього координатора та його поплічники в СБУ підозрює у причетності до 9 терактів на території Харкова. Серед них підрив залізниці, спроба підриву ємності зі скрапленим газом і обстріли з реактивних вогнеметів, військкоматів та волонтерського офісу. Українські судді і досі в шоколаді. Під адміністрацією президента громадські активісти нині вимагали від глави держави звільнення всіх суддів та набору нових. Дівчину, одягнуту в мантію, учасники перформансу вимазали шоколадом, який символізує солодке життя нинішніх представників Феміди. Сьогодні розробка нової судової реформи лише імітує процес, вважають активісти. Люстрація заблокована суддівськими рішеннями. Переатестацію планують зробити формально і через зміни до Конституції лише посилити вплив президента на суди та суддів. Учасники акції протесту пропонують перепризначити усіх суддів через прозору процедуру, а критерієм відбору, на їхню думку, повинна стати лише бездоганна репутація. Ми наполягаємо на іншому складі комісії, яка буде перетестовувати суддів, верніше, яка буде їх перепризначати. Це інша зовсім процедура, інші учасники цієї процедури, і це тотальне спочатку звільнення, а потім перенабрання усіх суддів, які от будуть відповідати критеріям нашим. Близько двох десятків людей постраждали у Нідерландах, де одразу два будівельні крани впали на житлові будинки. Інцидент стався під час реконструкції мосту. Крани мали підняти одну з секцій мосту, однак не витримали ваги і звалилися на навколишні будинки. В кількох будівель розтрощені дахи, люди стрибали з аварійного мосту у воду. Одного із постраждалих рятувальникам вдалося витягти живим з-під завалів. І про відверто неймовірне. У повітряних перевезеннях готується революція одразу з двох фронтів. Один із засновників компанії Microsoft, Пол Аллен, працює над створенням найбільшого у світі літака. Розмах його крил буде більший за футбольне поле. Він підійматиметься у стратосферу і зможе виводити на орбіти космічні ракети. Перший політ гіганта запланований уже на наступний рік. Тим часом авіабудівельна компанія Airbus отримала патент на надзвуковий пасажирський лайнер. Він розвиватиме швидкість 4800 км за годину, а із Лондона до Нью-Йорка апарат доправлятиме пасажирів лише за 60 хвилин. На тій фантастичній ноті маємо оголосити нетривалу перерву. Інформаційний підсумок доби на 2+2 традиційно буде о 23:30. Тоді, сподіваюся, і зустрінемось.